Підводні сили мають стати елітою українського флоту. Про це днями в інтерв'ю інформаційному агентству Defense Express заявив головнокомандувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук. Нашими планами передбачається до 2020 року відродити у складі ВМС підводні сили у складі 2-4 підводних човнів. Підводні сили мають стати елітою флоту та важливим бойовим, морально-психологічним і стримуючим фактором в регіоні, заявив головнокомандувач ВМС України. На цей час розглядаються різні варіанти оснащення майбутніх українських підводних сил, при цьому до уваги беруться особливості можливого району їх бойового застосування. Складно сказати, чи здатні вітчизняні корабели сьогодні побудувати підводний човен. Принаймні, в офіційному повідомленні про джерела надходження кораблів до наших ВМС нічого не сказано. Є лише слова про можливість використання орендованих човнів. Водночас на черговій нараді з питань розвитку вітчизняних військово-морських сил знову наголошувалось на продовженні будівництва новітніх кораблів. Про це сюжет наших колег з військового телебачення України. Майбутнє вітчизняного флоту обговорили під час круглого столу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Захід ініціювало командування військово-морських сил за участю керівництва Центру досліджень армії та інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express». Експерти дійшли думки, що розвиток флоту гальмує брак на державному рівні програмних документів, які визначили б цілісну систему дій, спрямованих на технічне переоснащення корабельного складу. І першим кроком у відродженні флоту має стати відновлення фінансування будівництва бойових кораблів, катерів і суден забезпечення. Насамперед, відновлення головного проекту створення корвету «Володимир Великий». Війна ця і протистояння з агресором можна вважати закінченим лише після того, як будуть повернені території окуповані. Тому без повномасштабного такого розвитку військово-морських сил України ці завдання виконати надзвичайно складно або навіть неможливо. Непокоїть доля національних військово-морських сил і директора компанії «Defense Express» Сергія Зурця. Безпосередньо, що стосується до позиції журналу, то ми приділяли значення розвитку військово-морських сил України, а зараз, враховуючи загрозу зовнішньої агресії і її поки що існування, це один з важливих складових нашої безпеки. Тому що не лише сухопутні війська, не лише авіація, а так само захист інтересів на морі залишається суттєвою складовою нашої життєдіяльності. Учасники домовились і надалі проводити консультації щодо найбільш актуальних питань розвитку озброєння військової техніки. У 2015 рік Миколаївський морський порт закінчив з третім результатом по Україні. Про підсумки минулого року і плани на майбутнє журналістам розповів керівник порту. Миколаївський морський порт вже традиційно збільшує обсяги виробництва. За результатами 2015 року порт перевантажив понад 22 мільйони 200 тисяч тонн. Це з урахуванням обсягів Нібулона та глиноземного заводу, які працюють у зоні відповідальності Миколаївського морського порту. Певною мірою посприяли збільшенню вантажі, котрі раніше йшли через кримські порти, додалося і зернових. Допомогла і дерегуляція. Спрощення процедур оформлення вантажів та суден в портах України позитивно вплинуло на їх роботу. Водночас застаріла або просто нерозвинена транспортна інфраструктура гальмує подальший розвиток. Узким местом в 2016 году будет однозначно это инфраструктура, это въезд по железной дороге, это автотранспорт движения, это проблема всех портов, особенно в сезон 3-4 месяца, когда идет активная уборка зерна с полей, практически по прямому варианту везутся либо с линейных элеваторов, везется зерно, подвоз в порты. Кто из вас ездит по трассе Одесса-Николаев, часто видит в сезон возле Южного, возле Бариважа огромные очереди транспорта. Мы не должны допустить, конечно, чтобы такая ситуация у нас произошла. Поэтому сам бизнес находит решение. Они делают накопительные площадки перед въездом в Николаев. Движение автотранспорта в сезон будет с накопительной площадки на порт порядка 20 минут занимать. Мы сейчас активно занимаемся тем, чтобы быть готовыми к маю, к июню месяцу, вернее, к концу февраля.
делаем пилот по одной из проходной нефтебазы, она называется у нас, третья проходная. Это с тем, чтобы водители заезжали в порт, не останавливаясь. Водитель высовывает руку из окна, наш сотрудник с переносным сканером сканирует информацию, которая в виде штрих-кода на пропуске находится. Эта информация попадает сразу в систему, и шлагбаум автоматически открывается. Сейчас у нас все в бумажном виде, ну, как во многих, наверное, портах. Это узкое место, мы его расширяем. Прокоментував Олександр Попов і озвучені на урядовому рівні плани з приватизації низки вітчизняних портів, в тому числі його підприємства та спецпорту «Октябрьськ». Якщо брати цілісні майнові комплекси, нам тоді треба розбивати, як раніше були райони. Да? Перший район, другий район, третій район. Ми зараз з вами проїхалися, побачили, що в тилу є ряд інвестиційних реалізованих проєктів, да? Як бути з ними. Поэтому приватизация, я думаю, в Николаевском порту, если говорить о том, чтобы приватизировать, то есть, читай, заплатить государству один раз и получить в пользование навсегда, надо слои разбирать. Первый слой – земля, второй слой – споруды, что там государственного, что там негосударственного, там третий слой – твой. Да, и вот на этот вопрос отвечать. Поэтому приватизация целостных майновых комплексов, да, ей быть. В коалиционном угоде это прописано. Начинать, наверное, начнут с небольших, некрупных портов, которые однозначно при сохранении социалки, однозначно при сохранении рабочих мест, ну, наверное, бизнес, когда он готов заплатить чуть-чуть больше, он понимает, что он это делает для того, чтобы что-то работало, да, а не для того, чтобы перепродать потом свои корпоративные права где-то там в какой-то зарубежной компании. У нас все порты, когда в 2013 году появилась администрация морских портов Украины, начали процесс следующий. Объекты, которые закреплены за ГП, ну, за стивидорной компанией, но в Николаевском порту и в Одесском, повторюсь, у нас не стивидорные компании, а компании-риэлторы, которые все сдают в аренду, да, мы в процессе, они отказываются, министерство, как орган управления, передает на наш баланс через область. Этот путь мы, к сожалению, ну, я насколько знаю, почти все порты, ну, не прошел никто на 100%. У нас есть какие-то объекты вне порта, здания, сооружения, от которых ГП отказалось, и министерство, ну, в той бюрократии, потому что это же не просто там два листика бумаги, это целый, там, по методологии, целый набор документов. Поэтому земля однозначно для бизнеса, ну, если я хочу прийти и построить свой там дом, да, мне понятно, надо, я на вашей земле строить не буду. Поэтому земля это задача номер раз. Но пока в режимной территории, почему так активно развивается вне порта все, да? Потому что там вопрос с землей решен. Ты получил землеотвод, ты даже отвел землю под водой, землю водного фонда, так называемую, строй все что угодно. Цього року порт, напевно, поставить черговий рекорд, адже мають запрацювати нові об'єкти, побудовані американським та китайським інвесторами. Водночас на капітальні інвестиції Миколаївської філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України» заплановано 108 мільйонів гривень. Це на 100 мільйонів більше, ніж було освоєно торік. Понад третину з них, 40 мільйонів, мають витратити на початок будівництва 8-го причалу. Сьогодні це просто проміжок між 7-м та 9-м причалами. Паралельно має запрацювати інвестор, якого визначать в ході конкурсу. Поки що зацікавленість в роботі через майбутній причал висловили 4 вітчизняні компанії. Всі вони мають намір звести тут цирнові термінали. Але пошуки оптимального інвестора ще тривають. Всі бажаючі, хто испытывают, имеют грузовую базу, да, или имеют инвестиционную составляющую, пожалуйста, приходите. Я думаю, что через месяц-два будет уже проведен конкурс в министерстве, и та компания, которая предложит лучший проект, дальше мы с ними будем рука об руку идти для того, чтобы этот проект реализовать. Потому что, повторюсь, порт, администрация морских портов Украины реализует причал, все, что находится в тылу, должен реализовывать инвестор. Причал без грузовой базы не существует. Для того, чтобы построить там один и переваливать 1,3-1,5 миллиона тонн груза, сейчас проекты рассчитываются на еще зерновой один терминал, склад Шрота, ну, потому что динамика грузооборота говорит, что в Украине зерновые грузы будут в ближайшие годы доминировать. Порт розраховує на те, що після будівництва причалу і реалізації інвестпроекту обсяги перевантажень відчутно зростуть. Грузооборот будет у нас.
в Николаевском порту, его расположение помогает, да, мы находимся, по сути, в такой средней части Украины после, к сожалению, ухода крымских портов, надеемся, временного ухода. У нас каждый причал делает в среднем до 1 000 000 тонн. То есть вы, ну, не, наверное, не найдете так много портов настолько эффективных среди оставшихся 12 портов, где с одного причала 200 метров делается 1 000 000 тонн по год. Ну, это очень хороший результат. Вот 10-й причал вы увидите, 11-й и так далее. Это в среднем 800-1 100 000 по... Поэтому 1 100 000 200 1 300 с одного причала, с хорошей толовой части мы рассчитываем, что... Но грузовая база, конечно, за инвестором. То есть мы не вертикальная компания интегрированная, да, которая может привести грузопоток под свой грузопоток и так далее. То есть наша часть – это гидротехническое сооружение, каналы, безопасность, ну и так далее, и так далее. Умовам ведення малого та середнього бізнесу у 2016 році був присвячений семінар, що влаштували активісти миколаївських організацій підприємців. В першу чергу йшлося про положення зміненого податкового кодексу та держбюджету на поточний рік. Вся країна могла стежити за передноворічними бдіннями у парламенті. Суперечки точилися навколо пропонованих урядом змін до податкового кодексу, які традиційно спрямовані на термінове витискання соків з підприємців, а далі хоч трава не рости. Певних компромісів таки вдалося досягти. Зокрема, на 2016 рік збережено спрощену систему оподаткування для малого та середнього бізнесу, але про підтримку підприємництва в Україні поки що годі й говорити. Одне реальне послаблення – зниження вдвічі єдиного соціального внеску, від якого залежить фонд заробітної плати, нівелюється рештою податків. А в разі цілком імовірного зменшення обсягів податкових надходжень до бюджету можна очікувати подальшого посилення фіскального тиску та частіших перевірок. Турбують підприємців і питання соціального захисту своїх колег. Віднедавна почав діяти Фонд соціального страхування України, до якого перейшли функції структур, що раніше опікувалися виплатою лікарняних, декретних та інших коштів. Але в тлумаченні повноважень нового фонду є доволі дивні формулювання. Казначейські счета мають право, мають можливість по необходимости компенсировать субъектам хозяйства затраты на больничные и декретные, и на похование. Все, больше никаких других выплат не будет. Когда стоит вопрос о том, что с казначейством имеют право, не казначейство обязано компенсировать, а субъекты хозяйства имеют право получить компенсацию, я очень сильно сомневаюсь о том, что мы эту компенсацию получим. Специфічний і доволі виснажливий спосіб спілкування контролюючих органів з підприємцями – перевірки. Об'єктивні і не дуже, викликані реальними підставами або лише з метою отримати хабара. Пікантність сьогоднішньої ситуації в тому, що держава офіційно оголосила мораторій на проведення перевірок малого та середнього бізнесу. Мораторій подовжено і на 2016 рік. Но я знаю цифры, которые официально сегодня говорит об этом орган, который имел мораторий на проверки, что вот, допустим, наше управление территориальное вот этого нового созданного провело в нашей Николаевской области около 150 проверок. На каком основании? Это все были уголовные дела возбуждены, смотрим документы, нет, не было, там их считанные до 10 всего было в рамках уголовного. Было поручение Кабинета министров, смотрим, заходим на сайт, опять не видим такого поручения Кабинета министров, не давало разрешения Кабинет министров на эти проверки. То есть проверки каким-то образом происходят.